Podczas poniedziałkowej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej zostało zaprezentowane nagranie, jakie dotarło do ratusza z Tarnopola, ukraińskiego miasta partnerskiego. Друзі, партнери, громади міст-побратимів і президенти міст. Я дякую нашим щирим друзям за підтримку. Це польські міста Ельблонг, Тарнов, Сувалки, Радом, Кожух, литовське місто Таурагер, естонське місто Вільняті та німецьке місто Зательдорф. Дякую за гуманітарну допомогу для військовослужбовців, які боронять рідну землю від російських окупантів. Для українських сімей, що постраждали через підлий напад Росії. Від всієї громади Тернополя щиро дякуємо партнерам, які організовують довезення гуманітарних вантажів, перевізникам, представникам контрольних служб, координаторам та усім, хто сприяє, підтримує і допомагає українцям у боротьбі з агресором. Дякую тим, хто розриває партнерські стосунки з російськими містами. Друг пізнається в біді. І я гордий, що наше місто Тернопіль має надійних друзів і партнерів у всьому світу. Московська Орда воює проти жінок і дітей, проти шкіл, проти дитячих та дорослих лікарень, дитячих садочків, проти машин швидкої медичної допомоги. Отримуючи жорстку відповідь від українських військових, окупанти вдаються до терору, обстрілюють житлові будинки, вбивають мирних мешканців, дітей, жінок, літніх людей. Сьогодні Тернопіль – це міцний тил України, який працює на нашу перемогу. Тернопільщина вже прийняла у себе більше 10 тисяч людей, які вимушені залишити свої домівки через російську агресію. Організовується рейси до українських міст, де йдуть бойові дії. Туди веземо все необхідне для фронту, звідти забираємо біженців. Від імені громади Тернополя дякую вам за підтримку у цей складний для України момент. Дякую польським містам Ельблонг, Сувалки, Тарнов, Радом, Кожух, литовському місту Таурагер, естонському місті Вільняті та німецькому місту Зательдорф. Наша мета – перемога над споконвічним ворогом України. Дякую вам за підтримку Тернополя і України. Слава Україні! Відомість została nagrana jeszcze przed dostawą transportu humanitarnego, jaki kilka dni temu ruszył z Suwałk i został opóźniony przez procedury celne.